Український президент відбув до Нью-Йорка. Петро Порошенко виступить на 72-й сесії Генасамблеї ООН. Робочий візит до США триватиме 4 дні. Його головною подією буде виступ із трибуни Генасамблеї. У ньому Порошенко говоритиме про звільнення українських заручників та політв'язнів, які зараз у полоні терористів ОРДЛО. Окрім того, президент візьме участь у саміті Радбезу ООН, присвяченому діяльності миротворчих місій. Очікується, що на ньому він запропонує свою ідею розміщення миротворців ООН на окупованій території України. Також у рамках візиту Петро Порошенко зустрінеться з Дональдом Трампом та лідерами інших держав.